Безпрецедентне збільшення. Група Метінвест нарощує сплату податку на прибуток у понад 7 разів. А це означає, що до держбюджету надійде більше 10 мільярдів гривень. Звіт операційної діяльності за перший квартал 2021 року опублікували на офіційному сайті компанії. У керівництві наголошують, таке збільшення особливо важливе під час пандемії, бо дозволить підтримати міста, в яких працюють підприємства Метінвесту, та своєчасно і в повному обсязі виплачувати зарплати працівникам комунальної сфери та медикам.